Звинуватив у привласненні своїх коштів та незаконно утримував у підвалі. Коломийський підприємець так вирішив поквитатися зі своєю працівницею за начебто крадіжку грошей. Щоправда, діяльність він вів незаконну, та ще й потерпіла виявилася неповнолітньою. Що передбачає законодавство для порушника, розповіли у поліції. Усе трапилося на багатолюдній вулиці Грушаєвського неподалік автовокзалу. Невелике приміщення, на якому немає написів чи реклами. Саме тут підприємець налагодив свій бізнес. Прийняв на роботу молоду дівчину, неповнолітню. У поліції розповіли, вона позичила з каси гроші і дала їх одному з відвідувачів у борг. Власнику це вкрай не сподобалось. 10 травня 2019 року приблизно о 12 годині до Коломийського відділу поліції поступила заява від жительки Коломийського району 2002 року народження про те, що в місті Коломия по вулиці Грушевського в одному із закладів її незаконно утримували проти її волі. Виїздом слідчо-оперативною групою на місце події було встановлено про те, що 10.05.2019 року, період часу з 12 по 13 годину, житель Коломийського району 1970 року народження, звинувачуючи потерпілу в привласненні грошових коштів, незаконно позбавив останню волі, а саме зачинив у підвальному приміщенні, де утримував протягом години з метою повернення грошових коштів. Правоохоронці дівчину з підвалу визволили, провели огляд місця цієї події та розпочали кримінальне провадження, розповідає Микола Максим'юк. Кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 146 позбавлення волі з корисливим мотивом. Крім того, слідчими органами розпочато кримінальне провадження по факту незаконного зайняття гральним бізнесом. На даний час проводяться заходи з метою встановлення організатора, хто організував дані заходи, і в подальшому будуть прийматися рішення по вказаних кримінальних провадженнях. По кримінальному провадженню, що стосується позбавлення волі, на даний час проводяться заходи, спрямовані на встановлення місця знаходження підозрюваної особи, яка на даний час переховується від органів досудового розслідування. Наразі ні з підозрюваною особою, ні з потерпілою нам поспілкуватися не вдалося. От приміщення відчинене. Щоправда, комп'ютерну техніку правоохоронці вилучили, і там зараз нікого немає.